Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Підготовка до ЗНО в умовах карантину. Сьогодні будемо про особливості цієї підготовки говорити разом з нашим гостем. Я рада вітати в прес-центрі «Відкритого» засновник онлайн-школи підготовки до ЗНО Ярослав Ярошенко. Пане Ярослав, я вас вітаю. Доброго дня. Дійсно, підготовка до зовнішнього незалежного оцінювання для багатьох випускників 11 класів є таким небажаним тягарем. З початком карантину і умов, у яких ми опинилися, цей тягар, він став, на ваш особистий погляд, важчий або легший? Доброго дня. Я одразу хочу з вами тут не погодитись стосовно того, що ЗНО – це тягар. Справді, ЗНО – це велика можливість нормально підготуватися і без зайвого стресу вже потім подавати документи до різних навчальних закладів, а не бігати між ними, як це було там 10-11 років тому. Звісно, що останній рік, 20-й рік, був, напевно, найскладніший для нашої команди, тому що змінилися умови, в яких якраз відбувалось і викладання в школі, і змінилися ми. Якщо раніше школа – це аудиторні були заняття, а ми працювали і працюємо зараз виключно онлайн, то тепер багато вчителів пішли в онлайн, і дистанційні ці методи також несли певні корективи. По 2020 році, коли значна частина дітей готувалася дистанційно, ми помітили певну таку тенденцію, що ті учні, які були до цього протягом року наполегливими, вони стали працювати ще більше. Тобто вони покращили свої результати, але ті учні, які готувалися слабко, не були достатньо вмотивовані, їх результати, навпаки, навіть погіршилися. Тобто тут виникає така умова крайнощів. Тобто ті, хто готувалися до цього сумлінно, вони отримали ще більший бал. Якщо ми прогнозували їм 180-190 балів, то вони отримали 195, і деякі наші учні отримали 200 балів. А ті учні, які на достатньо такому низькому та середньому рівні, їх результати частково погіршилися. Але не у всіх. Це передусім залежить від кожного учня. Є думка, що підготовка до ЗНО призводить до того, що учні і випускники класів практично не вчать інші дисципліни, крім тих, що планують складати на ЗНО. Чи дійсно це так? Абсолютно так. І наша команда, і я особисто завжди стоїмо на боці учня, тому закликаю готуватися насамперед до тих предметів, з яких ви складаєте державну підсумкову атестацію та зовнішнє незалежне оцінювання. Тому що середній бал вашого атестату про освіту грає надзвичайно малу роль при вступі до вищого навчального закладу. І всього-навсього ваша оцінка за ті предмети, які вам не потрібні, піднімає рейтинги ваших викладачів у школі. Не більше і не менше. Якби в нашій освітній системі викладання велося на достатньому рівні, був достатній рівень мотивації саме викладачів, зарплата від $1000, як мінімум, то ми могли б говорити вже про якість, про контроль і так далі. Коли ми цього не маємо, учні у нас перевантажені, у нас величезна кількість педагогів, вони не знають, до чого вони готують, я маю на увазі ЗНО, і це створює проблеми. Саме тому для багатьох підготовка до ЗНО здається такою проблемою. Якби школа, як вже я зазначив, мала мотивованих викладачів більшою мірою, з нормальною заробітною платою, з відсутністю паперових всіх цих речей, то ЗНО було б дуже легке і фактично жодні репетитори, жодні курси були б не потрібні. Ви вже казали напередодні, що сталася така ситуація крайно, що хтось почав більше сумлінно готуватися, хтось навпаки. А якщо говорити про якісь конкретні проблеми, з якими можуть зіштовхнутися випускники 11 класів, що це за проблеми і чи є шляхи їх вирішення? Наші всі учні, ми вже працюємо не один рік, у нас декілька тисяч учнів, і кожного року одні ті самі проблеми. Найперша проблема – це проблема визначитися, куди ж людина хоче вступати. Тому що 16-17 років, 18 навіть років людина ще не визначена. Перше, що потрібно зробити, це хоча б обрати напрямок підготовки, тобто це або гуманітарні спеціальності, або технічні, і визначитися з предметами, які треба складати на ЗНО, і розпочати до них підготовку.
Найбільшою проблемою є проблема мотивації. Це дуже до ЗНО зараз там залишається близько 100 днів. І учні, багато учнів, вони якраз не розуміють, що це з кожним днем все ближче і ближче, і зіштовхуються з відсутністю мотивації, що негативно позначається на їх підготовці. Далі це люди не розуміють, до чого готуватися. На сайті тест-портал є програми, є детальні характеристики кожного тесту, але як судячи з постійних запитань, які щодня прилітають від наших учнів, від підписників, то люди не знають про ці матеріали, не знають про програму. Основа підготовки – це програма ЗНО з того чи іншого предмету, яка розміщена на офіційному сайті тест-порталу. І виходячи з цієї програми, треба вже підбирати найбільш зручні для себе матеріали для підготовки, посібники, курси і так далі. З приводу тривалості підготовки, скільки нормальна така підготовка, щоб не все на останній момент відкладати, має на ваш, з вашої особистої практики тривати? Улюблене запитання моїх учнів. А чи встигну я за один рік? Далі, а чи встигну за 9 місяців? А чи встигну за 6? А потім, а чи встигну за місяць? За ніч. За ніч. Чим більше, тим краще. Я завжди відповідаю так. Обсяг такого академічного навантаження програми з ЗНО з різних предметів, він не перевищує, по суті, 3-4 місяців щоденної підготовки. Але є такі екстремальні випадки, коли люди доволі успішно проходять весь курс, всю програму за декілька днів. Але не треба такого робити. Успіх на ЗНО на 50% залежить від того, як ви повторите матеріал. Тобто ви можете вчити, але не повторити, і це забудеться. Тому чим більше часу залишається на повторення, я кажу це про всі предмети, тим вищі ваші шанси написати ЗНО на високий бал. А що з приводу складності завдань? Хтось їх вважає складними, хтось каже, та навпаки, дуже легко. Якось є якась золота середина? Які ці завдання насправді, якщо об'єктивно про них говорити? Якщо вірити Українському центру оцінювання якості освіти, а кожного року після кожної сесії вони публікують величезний звіт про проведення ЗНО, понад 1000 сторінок з кожного предмету. Там є методологічна основа формування цього тесту і кількість запитань з різним рівнем складності підбирається відповідно до пропорції. Є складні запитання, є середнього рівня, є відносно легкі. Вони всі підібрані пропорційно, над кожним цим тестом з кожного предмету працює команда фахівців, найкращих викладачів в цій галузі, вони там засекречені, тим не менш, щоб, напевно, в них каміння не летіло, але вони працюють. І вони, їх завдання забезпечити, щоб тест відповідав цим вимогам. І до цього приходять дуже прискіпливо. Але, як показує досвід, кожного року трапляється декілька суперечливих питань. Але жодного разу не було такого запитання, яке б не стосувалося програми, якою було б в дивину. Тобто програма, яка спочатку міністерства, це є основним документом, який регламентує підготовку до ЗНО. Ну, певно, наступне моє питання, воно переплітається з попереднім, з приводу якості окремих завдань. Щороку є зауваження до якості. Ось ці зауваження, вони взагалі виправдані. Бувають таке, що дійсно там учні праві у тому, що якість якогось окремого завдання була не на досить гідному рівні. На превеликий жаль, всі ми люди, і нам властиво трохи помилятися. І з мого особистого предмету у нас декілька предметів: українська мова, географія, біологія, математика. А з мого особистого предмету, який я викладаю, історія, були в минулі роки дуже суперечливі запитання, які прямо, так би мовити, вводили в оману учнів і не відповідали історичній дійсності. Ну, стосовно ліквідації дати, особливо це стосувалося дати ліквідації козацтва на правобережжі і так далі. На жаль, таке трапляється. Що робити в такому випадку? Подавати апеляцію. Але не завжди ці апеляції задовольняють, тому що, ну, скажімо так, це був такий от дійсно унікальний випадок, і там було за що подати апеляцію, але Український центр оцінювання якості освіти вирішив трошки відбрехатися і перекрутив, ну, на мою особисту думку, перекрутив всю інформацію стосовно конкретно цього питання. Тому, на жаль, такі випадки трапляються, але вони є рідкісним. З кожним роком, я й сам складав ЗНО в 2009 році, з кожним роком ЗНО стає все краще з точки зору організації, продуманості, але, на превеликий жаль, шанси вступити на бюджет з кожним роком стають дедалі нижчими. І це, звісно, впливає на мотивацію учнів.
Ви зазначили, що спеціалізуєтесь саме на історії, потім трішечки пізніше хочу ще раз на це акцентувати увагу. А зараз запитати, можливо, ви б могли порадити якісь інтернет-платформи, тому що зараз з'явилось дуже багато сайтів, які безкоштовно надають інформацію з приводу підготовки до ЗНО, до багатьох, до всіх предметів. Як з них виокремити дійсно якісний, можливо, якісь платформи, які б ви могли порекомендувати? Ну, звісно, що свою платформу, перш за все. Насправді, підготовка, вона починається з програми, як вже казав, сайт «Тест-портал», Українського центру оцінювання якості освіти, там ви знайдете програми з кожного предмету. І з цього якраз починається підготовка. Стосовно різноманітних платформ, є можливість вибрати собі до душі, якщо особливо надають люди якісь певні безкоштовні ознайомчі матеріали, і кожен зможе вибрати собі до душі. Дякую за відповідь. З приводу з історії України, цей предмет складає велика частка майбутніх абітурієнтів. На що треба звернути увагу під час підготовки саме до тестів з історії? Теж улюблене запитання моїх учнів, якщо чесно, на все. Програма містить з історії 32 теми. Багато учнів складають не ЗНО з історії, а саме ДПА. В чому різниця? Різниця в тому, що державна підсумкова атестація – це оцінка за шкільну програму. Вона йде за 12-бальною шкалою і оцінюється з 1 по 30 запитання. Тобто це 20-21 століття. І багато тих, хто обирає історію як державну підсумкову атестацію, припускається такою помилкою, що починають вчити весь курс історії з найдавніших часів. Цього робити не треба, це приблизно 18-32 тема, це 20-21 століття. Ось така от найбільш типова така от помилка. Далі, багато учнів думає, що якщо вони вивчать дати, вони будуть знати історію. Хочу їх одразу засмутити, дати це кістки, а м'язи – це вже причини, факти, події і так далі. Якщо от ми проговорили, можливо, таке, не знаю, правильно я підібрала слово, які завдання з історії найчастіше школярі ваші учні завалюють? Перше, ну, кожного року ми аналізуємо учнів своїх, потім, коли у нас ідуть ефіри, люди скидують свої зошити, ми детально аналізуємо їх помилки. Особливо, коли за деякими учнями з певної такої точки зору ми слідкували, вони були для нас особливо цікаві через там те, що, наприклад, людина спочатку показувала низький рівень, потім далі більше почала набирати, ми слідкували конкретно за такими. Якщо брати загал, то у нас не 10, навіть не 100, у нас тисячі учнів. Як правило, роблять помилки там, де неуважно прочитали умови завдання. Тобто побачили, бігли поспіхом, побачили, не прочитали умову і відповідають зовсім не те. В українській мові літератури є таке чарівна така от частинка, як «окрім», «не», і, як правило, пропускають, і допускаються помилки, тому що суть змінюється. Як правило, не уважно читають завдання, і з цього виникає проблеми. У багатьох складнощів виникає робота з цитатами з історичних джерел. В наших курсах ми, як могли, це проробили цю всю інформацію, адаптували цю систему і намагаємось навчити їх читати. Але на мою особисту ж думку, не хочу ніколи нікого образити, проблема з завданнями з цитатою з історичних джерел, коли міститься декілька рядків цитати з якогось там стародавнього документу, полягає в тому, що, на жаль, наші учні мало читають. І вони елементарно не можуть прочитати складний текст і зрозуміти суть. Тобто для учнів, які сумлінно готуються, які мають високі показники, це запитання, як правило, не викликає складнощів, а для тих, хто мало читає, він просто бачить абзац, у нього паніка, і він абсолютно не може зрозуміти, про що там іде мова. З ними треба просто вміти працювати, виокремлювати основні такі тригери, основні такі підказки, топоніми, гідроніми, власні імена, і це буде ключ до розуміння таких питань з джерелами. А чи є такі завдання, можливо, які б, знову ж таки, на ваш особистий погляд, можна було б скасувати? Там, наприклад, робота з картами. Стосовно свого предмету, який, ну, вже я знаю як найкраще, я вважаю програму ЗНО з історії України абсолютно виваженою, і я би нічого не забирав звідти. Вона повністю відповідає сучасним вимогам при належному рівні підготовки. Вона повністю є виправданою. З інших предметів, ну, на мою таку особисто суб'єктивну думку, так як ми працюємо командою, деякі програми, як то, наприклад, біологія, як то географія, значно логічно не структуровані.
І не можна робити великі такі розділи, розумію, що це програма, але треба це робити для людей, якось по-людськи. Якщо я кажу, що історія – це 32 теми, і це нормально сприймається, тобто людина може поділити, ага, там, за 32 дні там пройду, то стосовно біології, географії, я не можу прямо сказати, скільки там точно тем. Тому що наші викладачі робили власну розбивку на основі цих програм. Дуже незручні програми от з тих предметів. Дякую за відповідь. А на що, можливо, треба звернути увагу педагогам, викладачам, які працюють з випускними класами от в умовах карантину? Шановні викладачі, шановні педагоги, шановні колеги, звертаюсь до вас з єдиним простим проханням. Дайте можливість дітям, які хочуть підготуватися самостійно, досягти цієї мети. І припиніть їх вантажити всякою несенітницею. Тими предметами, які їм точно не потрібні при вступі, тими предметами і тими знаннями, які їм точно не знадобляться в найближчі років 5-10, а якщо і знадобляться, то Google буде завжди з ними. Дайте можливість і час самостійно готуватися і досягати результатів. Я розумію, що рейтинг школи і так далі, але це майбутнє учнів. І коли людина пахала цілий рік на фізику, яка не була їй потрібна, вона йшла на там гуманітарні спеціальності, я нічого не маю проти фізики, але тим не менш, на інші там предмети, які не потрібні їй були, і вона досягає плюс один бал до середнього балу атестата, в перерахунку при вступі до вищого навчального закладу коефіцієнт середнього балу 0,1. Тобто цей коефіцієнт є низький. І коли він множиться, то гра просто не вартує свічок. Просто пам'ятайте про це і будьте завжди на боці учнів. Вони це розуміють і будуть цінувати. Дякую за відповідь, будь ласка, запитання. Якщо до вас приходить дитина з нульовими знаннями, скільки їй потрібно часу, аби одолати всю програму ЗНО? Ну, я би не сказав, що прям з нульовими, якщо людина вміє читати і писати, то це вже не так вже й втрачено. Дійсно, у багатьох абсолютно дуже низькі знання. Абсолютно. Тобто люди не те, що не знають якихось фактів там, з предмету найелементарніших. Людям навіть складно читати, учням. Я, повірте, я знаю, про що я кажу, я зіштовхувався цим неодноразово. Коли я працював офлайн віч-навіч з учнями, у мене були такі учні дуже складні. Коли ми перейшли в формат онлайн і почали готувати дітей зі всієї України, ми спеціально адаптували свої програми від нульового рівня, просто від найелементарнішого. Прочитав, одразу тобі запитання, це ж сайт, можна так робити в інтерактивній формі. Прочитав на велику порцію інформацію, одразу тобі йде запитання, плюс йдуть відеопояснення. Ми адаптували завдяки можливостям технічним систему так, що вона готує від нуля. Єдине, що треба робити і чого, на жаль, ми фізично не можемо зробити, це те, щоб люди якщо вони купують наші курси, щоб вони проходили їх. Тому що багато хто там, батьки купують, наприклад, а вони там ліняться. Але є частина дуже мотивованих, є вона більша частина. Але, як правило, кожного року 10-15% наших учнів не проходять наш курс до кінця. З тої причини, що їм ліні, батьки купили, змусили і так далі. Тобто в багатьох випадках репетитор, він слугує просто таким погоничем, який 100% от батьки знають, що дитина займається з репетитором, значить вона не байдикує. А ми ж розраховані і готуємо саме більш мотивованих людей, які чітко знають, що вони хочуть. Тому можливо, але треба докладати зусиль. Нічого просто так не дається. Так, дякую. Ще одне запитання. Як краще доносити до дітей інформацію, коли вони по одному займаються, чи, можливо, в групах? Це залежить від тих цілей, які ставлять викладачі. В групах є такі групові різноманітні ігри, інтерактивності, які, навпаки, учням дуже цікаво в колективі гратися в це. І це можна і в Zoom проводити, запитувати, і проводити, коли одна людина відповідає, найелементарніше на тести, інші там коментують, доповнюють. Це залежить від такого методологічного набору викладача. Хто, як зручніше. У індивідуального є теж свої плюси і мінуси. Якщо особливо це стосується спортсменів, коли спортсмени займаються хоч невеличкою групою, вони перестають розуміти, що вони на занятті, у них вмикається оця їхня жага до змагань, і вони починають змагатися один з одному, хто краще прочитає, хто краще запам'ятає, тут теж свої методи. Це залежить від викладача, і кожен викладач – це творець, який може комбінувати ці методи та засоби. Добре, дякую.
Дякуємо вам за відповіді. Сьогодні говорили про особливості підготовки до ЗНО в умовах карантину. Відповідав на всі наші запитання наш спікер, гість, засновник онлайн-школи підготовки до ЗНО Ярослав Ярошенко. Ще раз вдячні вам за прес-конференцію. Ну, а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте!